Вона сама виїхала з окупації і нині допомагає іншим переселенцям. Світлана Залізецька волонтерить у центрі саме тут. До Запоріжжя жінка виїхала торік, 12 березня, з Мелітополя. Я дуже вдячна місту Запоріжжю за те, що надало прихисток не лише мені, а тисячам мелітопольців, які виїхали, тому що не хочуть жити поряд з звірами. Світлана Залізецька розповідає, більшу частину життя працювала в журналістиці. Писала для місцевого телебачення, газет та електронних видань. Каже, не припиняла працювати і під час повномасштабного вторгнення, аби люди знали, що відбувається в її рідному Мелітополі. Було дуже складно саме тому, що, здається, за день до війни, до повномасштабного вторгнення, вони почали відносити сайт. Ми спочатку не розуміли, що відбувається, а потім вже зрозуміли, що це була така спланована повномасштабна атака. Тому ми стали переходити в телеграм-канал для того, щоб все ж таки інформацію якось розповсюджувати. Бачила, як летіли крилаті ракети, але все одно продовжувала писати. Відвідувала та знімала мітинги проти окупаційної влади, а потім шукала найвищу точку в місті, аби опублікувати матеріал. На той момент я навіть не думала якось про безпеку життя свого, а всі в мене думки були про те, щоб я скоріше це видала і показала всьому світу, що нас захопили. І я не боялась, що мене знайдуть і прийдуть за мною. Я ходила по місту і знімала, і підходила до російських військових, вони стояли з автоматами, з кулеметами. Запитувала, чому ви тут, коли ви заберетесь і коли буде зв'язок у місті. Відповідали, що ми самі без зв'язку, що нам дадуть наказ і ми вийдемо. І ще відповідали, що ми тут ненадовго, бо ми далі йдемо на Москву. Світлана Залізецька розповідає, ситуація в місті погіршилася після того, як міського голову Івана Федорова окупанти взяли у полон. Сажали їх в ті автозаки. Везли за місто, деяких обливали зеленкою, везли чоловіків, везли далі, а жінок чуть раніше висаджували прямо в полі, без телефонів. До рук окупантів потрапила й сама Світлана. Розповідає, 11 березня її посадили в автівку та вивезли на одне з підприємств, де змушували піти на співпрацю. Їй сказала, що ви розумієте, що я не можу погодитися ні на які ваші пропозиції. Для мене це смішно, тому що мій чоловік зараз захищає Україну. Моя відповідь – ні. Але вона настаювала. Того ж дня Світлана вирішила покинути місто. Для цього дістала чужий паспорт, оскільки вона була у списках окупантів, її б не пропустили через блокпости. Виїжджала журналістка під виглядом лікаря швидкої. Каже, їхали нібито на виклик до людини, у якої стався інсульт. Десь з Мелітополя до Запоріжжя було в загальному рахунку було десь 15-12 блокпостів. Звісно, що хвилювалася. Не знали дорогу, ми приїхали в Васильівку, ми, і водій теж не знав дорогу. І я попросила зупинитися. Ми запитали, як приїхати в центр до керівництва. І вони розповіли нам, не пред'явили ніяких претензій, не перевіряли. Вони ж побачили, що ми лікарі, то ми поїхали. А там звідти вже ми виїжджали на Запоріжжя. Іншим транспортом. Зараз Світлана Залізецька живе у Запоріжжі. Каже, хоче якнайшвидше повернутися додому, в рідний Мелітополь. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каїщук, Суспільне новини, Запоріжжя.